Ти знаєш, що таке благословіння? Чи рахував їх у своєму житті? Чи Господу приносив ти хваління за всі щедроти й милості святі? Благословіння – це дарунки з неба, які Господь щодня тобі дає. Встає щоранку сонечко для тебе, проміння світле шле вікно твоє. Любуєшся природою то схочу, ти встав бадьорий, друже, повний сил, і світ прекрасний бачить твої очі, квітки яскраві, весну, небосхил. Ми часто цю красу не помічаємо, так має бути, думаємо не раз, і дякувати Богу забуваємо за все, що Він в житті зробив для нас. Благословіння бачити і чути за твої дітки, рідні і сім'я. О, як завжди повинна вдячна бути за ці дари завжди душа твоя. Благословіння – їжа, дім, одежа. Благословіння – це твої батьки, це милість Божа і любов безмежна. Це ласка і щедрість Божої руки. Благословіння смутку не приносить, воно сповна збагачує людей. Воно спадає, наче чисті роси, на молодих, на зрілих, на дітей. Яким важливим є благословіння, його завжди у Господа просіть. Чи вдома, чи приходите в служіння, на кожному місці і у кожну мить. Сьогодні щиро друзям всім бажаю дарунків з неба, щедрих, дорогих. Хай рясно вас Господь благословляє і береже на всіх стежках земних. Амінь.